Отже, ми продовжуємо програму. Павло, добрий вечір. Добрий вечір. Павло Гінтов наш гість. Для того, щоб його докладніше представити, пропонуємо вам подивитись візитку. Після цього ми продовжимо. Павло Гінтов – український піаніст, виконавець класичної музики, народився в Києві у 84-му році. Музичну освіту почав у 6 років, закінчив Київську центральну музичну школу, продовжив навчання в Московській консерваторії, був студентом видатного піаніста та композитора Льва Наумова. Наприкінці 90-х отримав грант президента України, здобував престижні музичні нагороди на фестивалях та конкурсах України, Росії та Сполучених Штатів Америки. 9 років тому переїхав до США та почав навчатися на курсі Ніни Світланової в школі музики в Манхеттені. Зараз закінчує докторантуру цього навчального закладу. Після анексії Криму та російського воєнного втручання на Донбас почав організовувати акції протесту в Нью-Йорку. Зокрема, проводить пікети проти російських артистів, які підтримали позицію Путіна щодо України. Наприклад, Володимира Співакова, Валерія Гергієва, Анни Нетребко. От, Павло, вас представляють навіть в нашій візитці як музиканта і громадського діяча. Ну, ви більше, мабуть, музикант все ж таки. Так, я не думаю, що я є громадський діяч. І те, що я роблю, я думаю, кожна людина не може не робити щось подібне, тому що це просто нормальна реакція людини на те, що відбувається у неї вдома. Ви з Києва поїхали, скільки вам було років? 17. 17, але українською володієте, я бачу. Хоча протягом всього життя, мабуть, говорили російською, бо вчилися в Москві, англійською, бо вчилися в Сполучених Штатах. Це правда, так. І я з російськомовної родини, і навіть в Києві, коли навчався, 90%, я б сказав, було російською мовою і в школі, і в суспільстві. Потім в Москві це була тільки російська мова, і в Нью-Йорку більше англійська. І в Нью-Йорку якось я там вже 9 років живу, і більшість часу, до Майдану я майже не знав нікого з української громади, так не дуже багато з ними спілкувався. І ось тільки після того, коли ми стали так тісно спілкуватися з українцями в Нью-Йорку і співпрацювати разом, і мені стало важливо розмовляти українською, важливо, щоб моя українська була вільна і... Ну, я вам перед початком програми запропонував говорити російською, якщо ви хочете, якщо вам так зручніше. Ні, нормально. Що ви, от ви коли хлопчиком були, займалися музикою тут, які у вас були мрії? Кар'єрні, музичні, чого ви хотіли досягти в житті? Ну, я дивився записи відомих, всесвітньо відомих піаністів, і, звичайно, мріяв про щось таке, про таку кар'єру концертуючого музиканта, і думав грати, і подорожувати по світу. Так, тобто нормальна мрія кожного, хто професійно займається музикою з дитинства. Тому що, ви знаєте, в тій школі, де я навчався, в Київській спеціальній школі імені Лисенка, майже немає жодного виходу вже, коли почав там навчатись, вже повинен стати музикантом. І це, так сказати, шлях в один бік, немає виходу з того. І тому всі люди, хто там навчається, вони мріють стати концертуючим музикантом. І всі стали. Я читав в якомусь з ваших інтерв'ю, що є люди, які з вами вчилися, які зараз на фронті, наприклад, воюють. Є і такі люди, але я знаю, що вони все одно займаються музикою. Тобто, це такі люди, які, займаючись музикою, добровольцями пішли воювати, наприклад. І для мене це дуже такий шокуючий приклад. І часом я себе почуваю трошки так погано, тому що я думаю, от я сиджу в Нью-Йорку і п'ю каву, а тут люди на фронті сидять, мої навіть колеги деякі. І, ну, це таке почуття, я думаю, багато кому відомо це почуття. Але так, є такі люди, хто пішли добровольцями, а багато хто є, хто живе за кордоном. Мої однокласники є і в Лондоні, в Парижі, в Цюриху, в багатьох містах. І якось мій клас, саме в ньому було багато людей, які добилися багато чого в цьому житті, і стали і концертуючими музикантами, і отримали викладацькі позиції в консерваторіях світових. Тобто так нас рознесло по світові дуже сильно. Але, бачите, це всюди так прийнято в світі, що музиканти, які чогось досягають, вони йдуть в інші країни, концентрують, вони такі космополітичні, інтернаціональні. Чи це пов'язано з тим, що все ж таки наш, на жаль, не дуже багата країна, і люди вимушені їхати? От як ви відчуваєте? Ну, немає нічого дивного, коли в різних консерваторіях і в різних інститутах є професори з різних країн. Це якось і в Америці, це дуже багато трапляється, і в Європі. Тобто це нормально. Що ненормально, що така кількість цих людей покинула Україну,
З Росії теж саме, наприклад, тому що якось так вийшло, що не дуже розвинено це у нас. Тобто дуже, дуже добра освіта є, але що потім робити після того, як у нас люди закінчують консерваторію, скажімо, не дуже зрозуміло. Я думаю, це пов'язано з тим, що на Заході всі культурні заклади, більшість культурних закладів і заклади освіти, і концертні зали, музеї, вони фінансуються приватно з великих корпорацій, з таких бізнесів, бізнесменів, тому що людям там... Це є закони, які підтримують меценатство, і так, меценатам так, вигідно так, підтримувати так. мистецтво. Їм добре так податки платити, тобто це такі закони, які захищають мистецтво в тих країнах. У нас все на державі, і тому важко з тим. Але ви з Києва поїхали вчитися в Москву. Так. Та Москва, в якій ви вчилися, ті росіяни, з якими ви вчилися, вони змінилися за цей останній час, початком війни? Бо всі ж, це не секрет, всі люди звідти мали друзів, товаришів, їхали вчитися, співпрацювали разом, і раптом от якась виникла стіна. Ви відчули виникнення такої стіни? Звичайно, і мені це було дуже прикро, і це теж спонукало, що я роблю зараз, тому що для мене це було... так сказати, особиста така образа, тому що в мене там дуже багато друзів і колег, яких я поважаю, дуже хороших, талановитих музикантів, дуже таких освічених людей, інтелігентних, які саме з початком російської агресії, з початком цих зелених чоловічів в Криму, коли вони виникли, вони начебто їх підмінили. Тобто якось це, ось те, що Росія повинна бути великою, і територія, і що це все була Росія, ці ідеї якось виявилися, що вони сильніші, ніж наша дружба, ніж якісь людські стосунки, ніж якісь поняття свободи. Якось це пересилило все. Ну, я не кажу, що у всіх людей, але у багатьох. І для мене це було шоком, що такі освічені і такі талановиті люди все одно під впливом таких дивних ідей для мене. Давайте ми зараз про талант поговоримо за хвилину. Я хочу, щоб ми послухали музику у вашому виконанні. Це Скеліо Шелли Неушкор, Сергія Борткевича, «Сюїти». Кримський нарис, якщо вже про Крим згадали, давайте послухаємо. Отже, ми почали говорити про талант. Хотів ще запитати, а був хтось з ваших московських друзів чи викладачів, хто от зателефонував і сказав, ну от, Паша, ти все правильно робиш? Так, є такі люди, і мені це дуже цінно для мене. Я взагалі не очікував від декого, і не очікував, що вони так по-людськи поставляться до цієї проблеми, а дехто мене розчарував. Тобто було якось непередбачено в деяких випадках, як люди будуть реагувати, але є достатня кількість тих людей, моїх друзів і колег, і вчителів в Москві, які
розуміють, що діється, і підтримують Україну, і вони дуже переживають за те, що таке відбувається зараз. І я їм дуже співчуваю, чесно кажучи, тому що мені здається, нам, українцям, якось ми один з одним, і ми знаходимо солідарність і підтримку одне від одного, а вони відрізані, всі їх колеги, їх навіть найближче оточення, навіть батьки часом не розуміють, чому вони переживають, чому їм боляче. І в них з'являються проблеми навіть в родинах. Я знаю, такі були випадки, коли чоловік і жінка, ось в них є війна в родині, тобто навіть розлучалися через Крим, через події в Україні. І потім їм теж боляче, тому що українці до них теж ставляться не дуже добре. Вони кажуть, і ви росіяни, то ми не хочемо з вами розмовляти. І якось вони не туди, не сюди, і я їм дуже співчуваю. А взагалі, от вічне питання літературне, музичне, от геній і злодійство, так? Питання, яке ставили класики, коли говорили про Моцарта і Сальєрі, де російські класики. Наскільки це взагалі сумісні речі? Тому що, ну, от щодо Георгієва, ми пам'ятаємо його концерти в Осетії, в нього завжди була така позиція. А, наприклад, щодо Співакова, якого завжди в Україні дуже любили, ходили люди на його концерти, тому що він був таким тонким, все. І от зараз він і інші музиканти підписують листа антиукраїнського, не помічають, роблять, по суті, ну, для них гроші і кар'єра всередині своєї країни важливіші, ніж людські цінності. Це якось відбувається на музиці чи ні? Це якось, от вами, ви тонка людина, ви музикант. От ви якось такі речі відчуваєте? У мене є така ідея, в яку я вірю дуже сильно, що саме музикант чи людина, яка робить якесь мистецтво, так, митець, а його ціль – це бути дуже щирим з його аудиторією. Тобто, скажімо, музикант на сцені повинен бути настільки щирим, викладати все, що в нього є в душі, для цілого залу людей, так? І якщо він відкривається, в нього в душі щось повинно бути дуже красиве, що цих людей приваблює. І якщо в нього в душі цього немає, якщо він не відкривається, якщо він лицемірний, то що там є такого, щоб приваблювало людей і щоб вони були зацікавлені почути його мистецтво чи побачити. Тому я вам так відповім, що для мене з приводу музикантів, які підписали того листа на підтримку анексії Криму, не було жодних сюрпризів з їх прізвищ, тобто я не був здивований. Тобто ви цю певну нещирість в їхній музиці відчували раніше? Я б чи в їхньому виконанні? Ви яким, от хочу вас запитати, в нас тут був Мирослав Скорик в одній з минулих програм зовсім недавно. Ну, різні були, Валентин Сильвестров, і Грабовський колись був, і інші композитори цього київського авангарду так званого, і класичні композитори. Ви виконуєте музику українських композиторів? Ну, ясно, що виконуєте, от ми там дещо слухали, от таких сучасних шістдесятників. Я ось особливо з початку цих всіх подій мені дуже захотілося виконувати більше української музики, і мені трошки стало соромно, що я її не дуже добре знаю. Я український музикант, який професійно все життя цим займається, і я відкрив за ці 2 роки для себе чудову українську музику, яку я в житті раніше не чув, і імена якісь я не знав. От Борткевич, якого ми послухали, а він невідомий зовсім в Україні, був десь ще 10 років тому, а жив він 100 років тому. Тобто ми взагалі не знаємо таких людей, і треба їх відкривати, і треба їх грати. І це є музика чудова, яка заслуговує на те, щоб бути виконаною на тому ж рівні, що і Бетховен, і Шопен, і Чайковський, вся світова класика. І я зараз так, у мене є кілька програм української музики і музики, пов'язаної з Україною. Це інше цікаве питання, тому що є така музика, написана не українськими композиторами, яка тематично чи за мелодикою є пов'язана з Україною. Угу. І мені дуже цікаво це дослідити. Що з цього вам цікаво виконувати? Це цікава розмова, тому що, ну, очевидно, що і Чайковський, і Глінка, і багато російських класиків працювали на Україні, але я думаю, не лише російські класики. Так, є, наприклад, твір Бетховена, варіації на українську народну тему, яку теж ми не дуже не знаємо, тому що це називається російська тема для них. Але якщо ви її почуєте, ви впізнаєте, що це за тема, кожен пізнає, і це українська тема. Є п'єси Ференца Ліста, теж обробки українських народних пісень.
що для мене було відкриттям, такий американський композитор Ліо Орнстайн. Це композитор, який помер десь 10 років тому, такий авангардист. Тобто він відомий такою музикою, де треба там ліктями по клавіатурі грати і щось, якісь звуки дивні видавати. Але що я дізнався, що він народився в Полтаві, і його є твори такі, називаються «Козацькі спогади», де дуже так романтично, салонна музика на українську тематику. І ось я це знайшов, і мене це вразило, тому що я ніколи не знав, що цей композитор, він був з цих країв, і що він писав таку музику. Ви колись очікували для себе, що українська мелодика... Ви виросли в російськомовній родині, жили в Москві, в Сполучених Штатах, як ми вже говорили. Ви відчували, що українська тематика стане для вас настільки близькою? Чекали цього? Чи ви думали, що це пройде повз, як проповз багатьох українців, які багато чого не знали, тому що виховувалися в іншому суспільстві? Завжди здавалося, що музика з нашим комплексом меншовартості мало знання про себе, що музика російська чи американська, вона вища, а ми просто до цього не доросли. Ви дуже праві, що ви таке кажете. Так, я не очікував, що я настільки буду зацікавлений в тому, щоб грати і якось пропагандувати українську музику. І це на 100% пов'язано з подіями тут, із Майданом, і з тим, що після Майдану сталося. Тобто це якось перевернуло і моє ставлення до всього в Україні. І навіть такі прості речі, як український гімн, так? Ми завершимо ним програму, я його анонсую, ми його обов'язково покажемо, але трошки пізніше. Так, для мене якось, ну, гімн і гімн було так. Ну, є український гімн, російський гімн. Якось я не розумів такої важливості, як символу, так? І ось тільки після тих трагічних подій, коли ці слова, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу, і що дійсно люди не якісь навіть абстрактні, не люди з історії, а люди тут, зараз, в цей час, і вони таки положили їх душу і тіло за свободу. І це для мене зараз неможливо навіть думати без сліз про це. І це став дуже важливий символ, і я знаю, не тільки для мене, а й для всіх. Це, так пафосно хтось каже, народження нації, так, і це може звучить якось, не знаю, надумано, але я знаю, що це є правда, я відчуваю у самому собі, що це є, що сталося, це народження нації, яка народилася ось під час Майдану. Але в Сполучених Штатах, в ваших акціях протесту, про які ми згадуємо, але можна так багато, бо ви в багатьох інтерв'ю про це говорили, беруть участь не лише українці, там є і росіяни, які вас підтримують, наскільки я розумію, з тих, хто живе в Сполучених Штатах. Були такі випадки? Так, у нас взагалі дуже інтернаціональний протест. Зокрема, зараз, коли приїжджав Путін до ООН у вересні, так, у нас був дуже великий протест, і це, можливо, був найінтернаціональніший протест взагалі за всіх часів протестів підтримки України, тому що у нас була ціла коаліція активістів, яка цей протест організовувала, і у мене була честь, я ходив на мітинги з ними, і на зустрічі, коли ми планували, що ми будемо робити саме, тобто я був один з тих, хто представляв українську громаду, але у нас були люди із різних організацій, із різних громад, були поляки, білоруси, були росіяни, причому такі росіяни, які тільки що приїхали з Росії, тому що їм там небезпечно знаходитись, ті росіяни, які проводили акції протесту в Москві, скажімо, і зараз вони відчувають, що їм вже загрожує тюрма, і вони повинні будуть втікати, так, тобто політичні такі емігранти. Були грузини, були представники Литви, Естонії, Латвії, багатьох взагалі країн. І ось на цей мітинг біля ООН вийшли всі. Тобто я був дуже вражений бачити всіх людей з прапорами і різних країн, і всі вийшли підтримати Україну. Українська діаспора. Ви раніше уявляли собі цю діаспору саме так? От ви ж зараз з цими людьми, мабуть, познайомилися ближче. Чи ви для себе щось відкрили в них, в цих українцях, які там живуть, може, і століттями? Дуже цікаві там люди є. І ті люди, хто народились в Америці, і ті люди, хто приїхав дуже давно, і остання хвиля, тобто дуже різні люди, і якось завжди вони були відокремлені одне від одного. Тобто не хотіли сприймати, не вважали одне одного українцями, навіть якось так. І зараз всі якось об'єднались, і зараз я спілкуюсь з тими людьми, хто і народився в Нью-Йорку чи в Америці, кого родина поїхала з України десь в 40-х, в 50-х роках. Там є дуже цікаві, дуже освічені люди, і мені дуже цікаво дійсно з ними спілкуватись. І дуже мені подобається, що я бачу, що вони
стають друзями з тими, хто приїхав, ось як я, чи навіть пізніше, і якось всі разом щось роблять. Це дуже приємно спостерігати. Ви зараз в Києві будете давати концерт? Я вже зіграв 2 концерти. Більше не буде? Більше не. Шкода. Ми б зробили анонс цих ваших концертів, але я думаю, що наступного разу, коли ви будете, ми обов'язково будемо їх рекламувати. Дуже вам дякую за цю розмову. Ми завершимо, як ми і обіцяли, виконанням піано-версії національного гімну України у виконанні Павла Гінтова. Дякую вам ще раз і за вашу музику, і за вашу позицію. Ми її слухаємо з великим задоволенням для того, щоб зустрітися знову за тиждень. На все добре.